тільки зацитувати регламент депутатів Київради, який був прийнятий в 2000-х роках, в ньому йдеться, що не депутати і не працівники Київради мають отримати дозвіл на перебування під час сесії. Це пункт 8 регламенту. У тебе є такий дозвіл? Я незаконослухняно писав багато звернень до Галини Федорівни Гереги, як секретаря Київради, перш ніж починати будь-які дії з штурмів, як ви кажете, Київради. Сьогодні, коли ми з нею зустрілися, вона каже: «А чого ви мене не просите про пропуск?» Я зрозумів, що жодне з цих звернень, ну як я і підозрював, не доходить. А давайте